Віталію Лишинисенку сказав, народна пісня – це дорогоцінний діамант. І для того, щоб він засяяв ще яскравішими барвами, треба його оправити в такі кольори, в такий супровід, щоб увесь світ побачив академічній музиці красу українського фольклору. Обробки Миколи Лисенка – це зразок для усіх композиторів минулих, сучасних і прийдешніх поколінь. Українська народна жартівлива дівоча пісня «Ой, пітує домлина». Обробка Миколи Лисенка виконує учениця школи мистецтв Деснянського району міста Києва імені Миколи Леонтовича Дарина Прохоренко, викладачка Ганна Блаженко, концертмейстерка Юлія Малець.